цьогорічне святкування Дня міста буде яскравим та неординарним. Новий формат, незвичні локації та цікава програма, яка розпочнеться ще у п'ятницю, 23 вересня. Починаємо із офіційного заходу відкриття відреставрованої пам'ятки «Совине гніздо». Це буде в п'ятницю і о 10-й годині, і одразу почнеться туристична виставка «Тур Євроцентр» за участі, вона організована обласною державною адміністрацією. В п'ятницю так само буде цілий ряд спортивних заходів, зокрема кубок мера Ужгорода з футболу на стадіоні «Автомобіліст» о 17-й годині. 24-25 вересня на площах Театральній та Фенцика, що біля філармонії, відбуватиметься «Most City Fest». Креативні організатори готують для містян цікаву програму. Ще раз хочу наголосити, що локації такі. Зона вуличної їжі, наш фудкорт, він називається «Їли-пили». Дитяче батьківське містечко – це міні-місто. У нас б'юті-куточок, у нас місцеві бренди. І, звичайно, у нас цілий спортивний фест, який називається «Спорттаун». Не забули організатори і про спортивну частину свята. Це також буде щось нове для Ужгорода. Розпочнеться програма в суботу, 24 вересня. Будуть і слейклайни, це будуть і балансборди, це будуть ребята із Gravity Space. Тобто, зараз, мабуть, для багатьох слова совершенно непонятні, о чому вони, але щоб зрозуміти, просто прийдіть і посмотрите, попробуйте це все. Воно дійсно цікаво, воно дійсно нове. І для Ужгорода, я думаю, воно знайде своє применення. Також будуть силовики, тобто закарпатські медведі. Карпатські медведі. И еще я надеюсь, что будут соревнования по кроссфиту, мы их все-таки реализуем. Для того, аби презентувати ужгородцям місцевих виробників, діятиме локація «Handmade», де буде можливість ознайомитися та придбати їхню продукцію. Ми будемо представляти людей, які дійсно достойно представляють Ужгород, продають свої товари в мережі, продають свої товари в Ужгороді за межами України. Будуть представлені меблі частково, будуть представлені вироби з текстилю, вироби з вовни, освітлення, буде представлена кераміка, значить, дизайнерський спектр – це поліграфія, певна, листівки. Головна сцена буде розміщена на площі Шандора Петефіт, де рух буде перекрито ще з п'ятниці. Ті локації, які я вже перерахував, вони будуть продовжуватися на площі Петефіт, де буде встановлена головна сцена, де ввечері відбудеться концерт за участі відомих зірок. Це Василь Зінкевич, гурт «Рокаш», 308, «Ватага». І в неділю буде продовження концерт від гостей міста. Це будуть гурти Кепаса, Іполєц і інші, які, я впевнений, приємно здивують не тільки мешканців міста, а й гостей. Концертна програма відбуватиметься також в амфітеатрі, де виступлять відомі українські гурти «Відповідь тобі» та «Антитіла». В даний момент це є благодійна акція. І чому вона спільно із атошниками проводиться? Тому що, я так розумію, що гроші будуть частково надані вдовам загиблих в АТО. Це офіційна ціна квитка – 90 гривень. Цьогоріч День Ужгорода обіцяє бути цікавим та неординарним, запевняють організатори. Триденне святкування, багато локацій по всьому місту, концертна програма за участі відомих українських гуртів та море вражень.